Вітаю, я Антоніна Мітлуш і в ефірі програма «Поради психолога». Сьогодні ми з вами поговоримо, власне, про хронічний стрес. Минулого разу ми говорили, як давати ситуацію стресовим моментам, ситуаціям, так? А сьогодні будемо говорити про хронічний стрес, адже сьогодні ми вже 7-й місяць в стані війни, так? І люди скаржаться, власне, на те, що погано чуються, відчувають виснаження і звертаються з порадами щодо того, як з цим бути, так? Як давати собі раду. І, власне, це справді дуже важливе питання, адже якщо говорити про хронічний стрес, так, то в стані хронічного стресу наш організм виснажується, знижується наш імунітет, люди відчувають втому. Також в часі хронічного стресу пригнічується діяльність нашої префронтальної, так, якби передньо префронтальної, розумної, думаючої ділянки. І, як з'ясували вчені, результати наукових досліджень показали, що якщо хронічний стрес триває дуже довго, то відбувається потончення цієї префронтальної кори, також відбуваються зміни в ряді інших відділів. Тому дуже важливо подбати про себе, так, і навчитися давати раду собі, тобто виховувати, плекати в собі ось цю психологічну стійкість, або, як ми кажемо, в психології резилієнтність. Отож, про резилієнтність сьогодні буде мова. Резилієнтність – це, власне, навички психологічного відновлення, це здатність відновлюватися після складних життєвих ситуацій, так, навчитися давати собі раду і бути продуктивним. Якщо говорити, власне, про резилієнтність, то це наш вибір з вами. Це наш вибір, як реагувати, так, як проживати ситуацію, власне. І порівняти цю резилієнтність можна з м'ячем. Отак, коли ми беремо м'яч, кидаємо його у підлогу, він відстрибує, так, гнучко відстрибує. Він не розбивається, не розсипається, не ламається, він відстрибує. От так само резилієнтність. Бути резилієнтним – це бути таким, як м'яч. Так, бути гнучким і здатним відстрибнути від підлоги, об яку його кинули. І, власне, коли ми говоримо про резилієнтність, то маємо на увазі саме 5 складових резилієнтності. І перша складова резилієнтності – це, власне, наші думки. Тобто резилієнтно думати. Так, саме ми реагуємо на певні ситуації, і ми надаємо їм певне значення. І можна встати і сказати, ой, як все жахливо, як все погано, та. А можна зовсім в інший спосіб оцінювати ситуацію. Ну, от, наприклад, зранку дощ, так, і коли ми підходимо до вікна, в кожного з нас виникає певна думка. Так, ми надаємо певного значення тому, що відбувається за вікном. І хтось скаже, о, як це жахливо, цей дощ, в мене зіпсутий настрій. Так, хтось інший скаже, чудово, в мене є нові гамаки, в мене є новий плащ, є якраз дуже гарна можливість вигуляти їх. Так, хтось просто подивиться і скаже, ну, дощ та й дощ. Ще інша людина скаже про те, що добре, буде дощ, буде краще рости трава, будуть краще зростати рослини. Та оце і є ці надані значення і те, як ми реагуємо. Так, і дуже важливо дбати про добрі думки, так, і мислити саме резилієнтно. І пам'ятаємо про те, що ми досить часто можемо катастрофізувати, так, накручувати себе із якоїсь однієї ситуації, вже малювати собі цілу катастрофу. І таких катастроф у нас в голові може бути дуже багато. Насправді в житті не відбудеться жодна з тих катастроф. Та, наприклад. Але в голові в нас їх буде дуже багато. І цікавим є те, що наш мозок, власне, і наше тіло реагує на ці всі катастрофи в голові так, як нібито би вони були в реальності. Так? Тому дуже важливо дбати про добрі думки і мислити справді резилієнтно. Друга важлива складова, якщо ми говоримо про психологічну стійкість, так, і відновлюваність, це резилієнтні дії. Так, дуже важливо зберігати в часі кожного дня ті активності, які звичні для нас, так, тобто, які є важливі для нас, те, про що ми звикли турбуватися і те, що ми звикли робити. Замість скролити цілий день, наприклад, новини, так, якби, або тратити час на безглузді балачки, обговорювати щось, когось, краще день свій розпланувати і робити те, що ми звикли робити. Так, тобто, мати ті активності, які, власне, допомагають нам бути на плаву, бути активними, так, якби, бути в дії і дійсно бути резилієнтними саме. Наступна складова дуже важлива, якщо ми говоримо, власне, про резилієнтність, це цінності,
Наші з вами цінності, реалізація цінностей. І з однієї сторони може здаватися, що ці цінності – це щось таке дуже загальне, так, те, що дуже важко відчути, побачити, що це таке. Але якщо ми життя своє не проживаємо відповідно до цінностей, то ми не можемо казати про те, що ми є щасливі. Так? Ну, в кожної людини свої цінності. Наприклад, хтось хоче бути в любові. Тобто це те, якими ми хочемо бути, яке життя ми хочемо прожити. Так? Ми хочемо бути в любові, ми хочемо бути в добрі, ми хочемо бути в турботі, ми хочемо бути в здоров'ї. І тут дуже важливо задуматись над тим, чи справді я живу відповідно до своїх цінностей. Так? Якщо для мене, наприклад, цінною є цінність здоров'я, то виникає питання, а що я зробив сьогодні, вчора, минулий тиждень та минулий місяць для того, щоб реалізувати цю цінність? Можливо, я ходив в спортзал, так, відповідним чином харчувався, а можливо, просто чистив зуби, так, і час, який я приділив здоров'ю, це 2 хвилини зранку, 2 хвилини ввечері, і так тривало тиждень, місяць. Тоді питання, чи ми справді реалізовуємо ту цінність, яка нам є важлива, чи вона просто декларована, і ми кажемо, що це важливо, але не живемо відповідно до цінностей. Дуже важливо, аби ці цінності реалізовувалися в різних сферах нашого життя, щоб, якщо нам цінна любов, щоб вона була в сім'ї, на роботі, в стосунках з друзями, в стосунку з самим з собою та в інших сферах життя. Тому дбаємо за ці цінності і пам'ятаємо, що не варто життя відкладати на потім. Так? Його варто жити вже і зараз в часі війни. Це також важливо бути в цінностях, так? Бути таким, яким ми хочемо справді бути. Наступна складова, яка є надзвичайно важливою, коли ми говоримо про власне резилієнтність, про нашу стійкість, так, психологічну, це турбота про себе. І зараз в часі війни надважливо турбуватися про себе. Так, це наші позитивні активності, це те, що приносить нам задоволення. Так, це те, коли ми чуємося в ресурсі, це те, коли чим ми наповнюємося. Для когось це може бути творчість, для когось це прогулянки, так. Хтось любить зустрічатися з друзями, спілкуватися, хтось любить їздити в ліс по гриби. Тобто цих позитивних активностей є дуже багато, хтось любить книги читати, і варто дозволяти і знаходити час собі на це. Багато хто зараз в часі війни каже про те, що не можна відпочивати, так, якби, чи обмежують себе в таких активностях. За цим може стояти насправді почуття провини, і якщо таке є, то є сенс над цим задуматися. Так? Тому що якщо ми не дбаємо про себе, і в нашому житті немає цих позитивних активностей, ми дуже швидко виснажуємося. Ми виграємо і не можемо бути ефективними, ми втрачаємо психічне здоров'я, не можемо бути завтра продуктивними і донатити на Збройні Сили України. Тож пам'ятаємо, що турбуватись про себе є дуже важливо. І п'ята важлива складова, якщо ми говоримо власне про нашу з вами резилієнтність, це стосунки з іншими людьми. Так, тобто дуже важливо зберегти добрі стосунки і спілкуватись, продовжувати спілкуватися з друзями, продовжувати спілкуватися з нашими колегами, так, з нашими родичами. Це ті люди, до яких ми можемо звернутися по допомогу, які до нас можуть звернутися за допомогою. Це така колективна резилієнтність. І наостанок, власне, якщо ми говоримо про власне турботу про себе, поговоримо з вами про таку дуже гарну техніку, яка може допомогти наповнити свій день і свій час позитивними активностями. Є така дуже гарна техніка, яка називається «долонька». І, власне, коли ми говоримо про цю долоньку, то ми кожен пальчик нашої долоньки співвідносимо з окремим органом чуття. І ми можемо так прикласти долоньку до обличчя, коли мізинчик відповідає за наш смак, безім'яний пальчик – за нюх, середній пальчик відносно відповідає за наш зір, вказівний пальчик – за вушко, і отак ми можемо прикласти і великий пальчик – за тактильні відчуття. Ми можемо покласти долоньку і намалювати її отак, тобто ввести її на аркуші паперу, так, цю долоньку, і підписати кожен пальчик. Відповідно, мізинчик – це той пальчик, який відповідає, як ми вже говорили, за смак, так, якщо прикласти так долоньку до обличчя. Подумайте, що ви любите їсти смачненьке, зготуйте собі це, так? Тобто прописати на цьому пальчику, тому що це те, що є, наповнює вас ресурсом саме за допомогою органу чуття нашого смаку.
Наступний безім'яний пальчик – це, власне, наш з вами нюх. Так? Ми прикладали. Подумайте, які ви запахи любите. Можливо, це ваші улюблені парфуми. Можливо, це ефірні масла. Можливо, це запах моря, який ви можете згадати. Так? Тобто, можливо, це пахощі інші, які є. І те, що ви любите вдихати, запах квітів, так? Будь-що, що дійсно вас наповнює ресурсом і дає вам добрий, гарний настрій. От, власне, прописуємо це на цьому пальчику. Третій палець, так, це ми говорили з вами, наш зір. Подумайте, на що ви любите дивитися, що ви любите споглядати, так? Тобто, за чим ви любите? Ви любите дивитись на природу, на птахів, так? Може, любите дивитися, як граються котики, як граються діти, так? Тобто, прописати собі те, хтось любить споглядати море, і можна подивитись відео моря, або згадати досвід свій власний, так, якби перебування на морі. Це теж дуже добрий, гарний ресурс. І ми говорили з вами ще про вказівний пальчик, так, це наш слух з вами. Подумати про те, що ми любимо слухати. Можливо, це музика, ваш улюблений гурт, так, чи це спів пташок, звуки природи, так, чи будь-що інше, звуки моря, те, що вас теж наповнює і дає вам добрий настрій, добре налаштування. І останнє – це тактильні відчуття, наш великий пальчик. Так. Тобто, думаєте, що, чого ви любите торкатися? Гладити котика, можливо, у вас є улюблена тваринка, так, чи це м'який якийсь плед, одіяло там, чи ви любите уявити собі, що це пісок на березі моря, чи це саме море, і ви там купаєтесь, це тактильне відчуття. От, спробуйте намалювати і написати собі таку долоньку, це все написати на кожному з пальчиків, і, власне, розмістити її в тому місці в квартирі, чи це холодильник, так, чи будь-яке інше місце, щоб вам щодня ця долонька нагадувала про те, що є от ті ресурси позитивні, так, які ви могли би включати і використовувати для того, щоб наповнюватися ресурсом, так, якби, і щоб чутися добре. Ми з вами сьогодні говорили про резильєнтність, так, проговорили про 5 її важливих складових, говорили про думки, так, говорили з вами про резильєнтні дії, говорили про цінності, говорили про позитивні активності, які нас ресурсно наповнюють, так, і говорили з вами про стосунки. Нагадую, що ми чекаємо від вас на запитання, які ви можете надсилати нам на скриньку. Ми будемо на них відповідати, так, в нашому ефірі. І бережімо себе, і пам'ятаємо, що наше психічне здоров'я в наших руках. До побачення.